Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленський підвищив на посаді і призначив заступником голови СБУ генерала Олександра Поклада. Пише Віталій Купрій. Це свідчить лише про те, що відбувається повна узурпація влади, знищення демократії, і свободи слова. Пан поклада, кар'єрист, садист, який гарно служив і при Порошенку, і при Єрмаку. Особисто маю докази, як він катував людей, ламав душив, і це були не вороги і колаборанти їх якраз він і в очі не бачив разом із своїм керівництвом. Це спроба Зеленського доручити брудну роботу окремій людині в СБУ, на яку, вочевидь, не погоджувався Василь Малюк. Тепер корупціонери будуть прирівняні до зрадників і генерал-поклада захистить їх від кримінального переслідування. А ось опозиційні політики, громадські активісти і журналісти, які критикують владу, потраплять під загрозу нападів, отруєнь автокатастроф тощо з підлеглими або чиновниками, які багато знають і не тримають язика за зубами. Трапляться самогубства, таке як от недав. Вона в Києві з СБУшником, якого знайшли мертвим в кабінеті. Єрмак і Зеленський не знають, як по-іншому приборкати правду і пішли у Вабанк. пише Віталій Купрій. Нагадаємо, як розповіли телеграфу джерела у службі, їхній офіцер, нібито, убив себе стабельного пістолета Макарова. Анонімні джерела не виключають, що це може бути і підлаштоване вбивство, до якого причетні ті проти кого вів справи полковник. Зокрема, кроти у вищих ешелонах влади. Збоушник знав їх та встиг перед смертю передати папку через підставних осіб. Генералу залужному повними доказами та розписом зарадницьких дій. Ми у випадковості не віримо. Потрібне чесне розслідування, якщо воно можливе, адже зараз все затихло і його гальмують. Дуже схоже на ситуацію з розвідником Кіреєвим, якого вбило СБУ. За даними телеграм-каналів, джерела в СБУ, повідомляючи у полковника СБУ, який, нібито, себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого крота при Зеленському. В полковника мала відбутись розмови із президентом та заложним, вочевидь, не встиг. Втім, папочку таки передав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.